Зараз дуже важливо знати, що відбувається насамперед навколо і Бахмута, і Солодара, тому що інформація є різною і достатньо неоднозначна. Тож хотілося б спочатку від вас почути, що відбувається насамперед в Солодарі і на його західних околицях. Ситуація непроста. Там ворог активно намагається штурмувати і штурмує, з маневрами обійшовши з двох боків. Вони вже звітують, що там все місто взяли. Я вам скажу так, що наш підрозділ працює, боронить Бахмут зараз, але буквально сьогодні ми спілкувалися з побратимами, які працюють на Солідарі. В Солідарі ще йдуть вуличні бої, українські війська там б'ються. Да, частина міста під окупацією, але на промки і на декількох вулицях закріпились наші військові і ведуть успішні оборонні бої. Ситуація дуже непроста, тому що по всій лінії зараз Бахмут, Солідар, навколишні села, ворог отримав підкріплення, значне підкріплення, і прямо, як то кажуть, з коліс кидає в бій ці нові сили. Оживилась їхня арта, оживились і авіаудари. Загалом нічого нового, тому що динаміка вона то затихала, то збільшувалась. Зараз динаміка бою збільшена. Ворог намагається, окрім Солідара, протиснути ще з флангів по Бахмуту. Нові підрозділи, поки що свіжі, досить нахабно себе поводять, але вже несуть втрати. Тому я думаю, що буде так, як з вагнерами. Рано чи пізно вони закінчаться. Наша робота поки перемелювати їх в обороні, поки не надійдуть інші накази. Пане Петре, ви говорите про те, що зараз вони намагаються якраз обійти Красну Гору і намагаються якраз протискатися по цій ділянці. Ви про це говорите? Ну так, і по тій ділянці так само. Да, в них на деяких ділянках є успіхи, про це теж треба чесно говорити. Можливо, там не витримали, чи можливо паритет сил був інший. Вони на деяких ділянках протиснулись, лінія зараз стабілізована, пробуємо забрати назад територію. Загалом ділянка по Бахмуту, по флангу Бахмут, більш-менш стабільна. Вони намагаються розвинути успіх зараз по Солідару і от в цій ділянці прориву. Туди сконцентрована наша увага, наші арти, так що результати і за вчора, і за сьогодні більш ніж хороші. Чи стало на цьому тлі легше в самому Бахмуті, чи власне і там продовжуються фронтальні атаки, там і дії в зоні сміттєзвалища? Що там відбувається? На жаль, легше не стало, тому що атаки, я вже казав, що зараз динаміка збільшилась. Намагаються протиснути, намагаються скувати сили, щоб там не дати додаткової сили на Солідар, на інші проблемні участки. Але я кажу, що в принципі те, що я бачу, по Солідару не знаю, я взагалі прогнозувати не люблю. Ми працюємо від оборони зараз, від тої ситуації, яка є, але точно, що ті втрати, які вони зараз збільшені починають нести, мені здається, що вони захлинуться і в цій атаці теж. А чи є якісь особливості бойових дій там в районі Кліщівки? Чи є якісь там спроби діяти, просуватися у противника саме в цій ділянці? В районі Кліщівки прийшли нові підрозділи, були кинуті в атаку. Декілька штурмових підрозділів вже було знищено. Єдине, що ворог зараз постійно адаптується, і ми маємо серйозніше протистояння, тому що до цього там працювали вагнера, це були змішані підрозділи зеки, чмоні і більш-менш професійних, то зараз вже їх підсилили кадрові воєнні, які працюють, в принципі, як воєнні, там з артпідготовкою, з системним роботою, з плануванням. Це трошки ускладнює роботу, але, знову ж таки, ніяких наказів відходити не було. Тримаємо рубежі, будуть накази йти вперед, будемо йти вперед. Поки що цих наказів не поступало, але є наказ утримувати рубежі. Що ми і робимо?
Ви якось сказали про те, що противника є там трикратна перевага в живій силі і перевага в артилерії. Зараз цей баланс якимось чином змінився чи так само залишається? Він залишається, але перевага в їхній артилерії частково компенсується нашою артилерією влучністю, а перевага в живій силі це не було ніколи для нас проблема. В принципі, наша піхота на голову вище їхніх підрозділів по мотивованості, да і по підготовці теж. Як сьогодні здійснюється логістичне забезпечення Бахмута? Чи є якісь там проблеми чи складності? Я всього не можу сказати. Особливих проблем немає. Да, деякі ділянки прострілюються, але логістика поки що безперешкодна. Боюсь запитати оце про питання, які час від часу ви порушуєте, про необхідність ротації людей, які перебувають в вашому підрозділі, в тому тих, які захворіли. Чи є якісь позитивні зміни на краще в цих питаннях? Є. Мені пообіцяли, що пообіцяють нас коли-небудь рятувати. А з чим пов'язана така складність ротації, що саме ваш підрозділ є такий особливий, що заводити туди військовий підрозділ на вашу ділянку ніхто не поспішає, тому що ви цю роботу зробите краще? Ну, знаєте, я б не хотів применшувати роботу побратимів, які працюють і справа, і зліва, але і видатись нескромним. Справа в тому, що ми не відступаємо, у нас виходить працювати, і ми впродовж уже з кількох місяців утримуємо цю ділянку. В принципі, всі штурмові там спроби для ворога були безуспішними. Можливо, з огляду на це, можливо, з огляду на те, що ми є підрозділ в складі Нацгвардії, але добровольчий підрозділ. І свобода – це заряжені, вмотивовані люди. І ну, якби нас тримають, щоб ну, заряджалася ця лінія таким чином. Мені складно коментувати дії керівництва. Я відверто ну, хотів би невеликої передишки для свого підрозділу, бо, ну, чесно кажучи, ми трошки видихлись. У нас і втрати серйозні є, і поранених багато, і скільки місяців безвилазно ми тут працюємо. Дуже багато людей, які там мають пневмонію, різні види ну, цих простудних захворювань. І вони не виходять з лінії зіткнення. І от хотілося б, щоб була якась нормальна там ротація, давали передихнути. Ну, я розумію, що, можливо, поки що немає цієї можливості. Можливо, там якийсь задум у штабів є великий, які готують там, може, чи контрнаступ, чи якісь маневри. І поки що можливості заміни нашого підрозділу немає, тому працюємо. Але, відверто кажучи, ну, особливо в зимовий період треба до цієї окопної роботи, до піхоти, до штурмових підрозділів, в тому числі і до наших, ставитись більш обережно, тому що окрім бойових втрат, окрім поранень і артилерійських вражень, ми несемо великі втрати по обмороженню, по що люди просто банально хворіють. Скільки б не було комплектів форми, все одно боєць, який заходить на позиції на 2-3 доби, у нього за пару годин ну, мокрі ноги, і він весь, ну ви знаєте, умови, які, в яких доводиться працювати. Ми до цього звикли, ми там не скаржимо, але якщо там підходити зважено до цього питання, то оці підрозділи, які в таких умовах працюють, мені б хотілося, щоб їх частіше рятували, щоб вони зберігали і здоров'я, і боєздатність більшу. Бо потім, коли все ж таки відведуть нас на відновлення, треба буде набагато більше часу, щоб реально відновити боєздатність підрозділу. І це не тільки наш батальйон «Свобода» стосується, це всі, хто працює зараз, боронячи Бахмут по флангам. Це робота в полях. Як тільки або мороз, це ну, там вже проблеми, пов'язані з переохолодженням. Тільки зараз відпустило мороз, у нас болото, ну і пов'язані з цим питання. Але, ну, знову ж таки, треба комусь робити цю роботу. Виконуємо її і будемо виконувати стільки, скільки треба. То, що командири підрозділів, такі, як я, хочуть кращої долі для підрозділів
Це безумовно, але треба виходячи з тої ситуації, яка є. Ну, я так розумію, що поки що... Ну, зрештою, мені пообіцяли, що коли-небудь наступить цей час і нам дадуть перепочити.